Як от кажуть люди, коли йдуть ввечері, і на зустріч їм де старша людина, що вони їм кажуть? Що там добрий? Добрий вечір! Добрий вечір, молодь! Добрий вечір! Забув, блін, чуть не запоров виступ собі. Добрий вечір. Що ви, як справи? Все нормально у вас? Поаплодуйте, якщо все нормально. Yeah. Супер. Ні, ну добре, не цікаво вам, як в мене, то не цікаво. Я шарю, ну не всі дають дупля в етикеті. Слухайте, поблу такого вже реально задовбали приколи про Арестовича. Вже, типа, багато їх, так? Ні? Прикольно, бо я, до речі, якраз придумав про нього прикол. Дивіться, вам не здається, що Арестович зараз як дідзя в 2012 році? Тому що його зараз теж всі слухають. А коли збираються родиною, трошки себе вип'ють, то стараються говорити так, як він. А Порошенко зараз, то як Птушкін рік тому. Тоже всюди, куди їздить, то знімає на відео. Все, політичний блок закрили. Тепер від одних супергероїв до інших. Поаплодуйте, будь ласка, хто би хотів бути Джейсоном Стетхемом? Так, погано, що ви не поаплодували. Я то розказувати можу, але там... Самі розумієте. Поплуйте, будь ласка, хто би з вас хотів бути Джейсоном Стетхемом. Супер. Не очікував. А тепер поблудьте, будь ласка, ті, хто хотів би бути Джейсоном Стетхемом, не тільки через його лисину. Супер. Ще так не виступав, якщо чесно. Нащо писати приколи я, коли фраза робить всі діла. Ні, коротше, якщо чесно, мені подобається Джейсон Стетхем, навіть незважаючи на те, що от в нього є оця от лисина. На це ніхто не звертає уваги, і йому, я думаю, теж пофіг на те, що в нього є та лисина. Дуже пофіг. Тому що, ну, може він навіть не знає, що в нього воно є, він дивиться тільки вперед. А всі інші йому бояться сказати, бо... Може він взагалі думає, що в нього як в Елвіса Преслі, знаєте? Такою мій рукою махати. Мені взагалі здається, що може це не лисина, може це стратегічний аеродром, куди сідають літаки з компліментами. І звідки злітають літаки з цитатами. Шарите? От вони і все волосся затоптали. Я люблю дивитися фільми з Джейсоном Стетхемом. Реально люблю, тому що він там чудеса витворяє. Мені здається, що, можливо, це його волосся придумало цю фразу. Я таке тільки що бачив, що тупо випав. Тупо випав. Або воно не випало, може воно просто забрало манатки і переїхало на якусь іншу ділянку тіла з фразою, типу, не знаю, тут якось спокійніше, тут і для дітей легше. Бо, ну, смердить трохи, але якби, ну, там з тими літаками, то тяжко.
Дивіться, Джейсон Стетхем, от в будь-якому фільмі тако на нього глянути, і таке враження, що він ще 5 хвилин тому сидів на дивані, потім взяв яку-небудь куртку і пішов носити сміття. А йшов назад додому, ще по дорозі пару цитат придумав про любов. До речі, про любов. Як вас звати? Та просто, що, ніяк? Забули? Вікторія, можете мені допомогти? Та вас не знімають. Ніхто навіть не знає. Ні, не можна. Я тут і так вже випрошую ці аплодисменти. Давайте, щоб я ж вас не просив. Вікторія, поможете мені? Треба сказати слово «порно». Голосніше. Та вас не знімає ніхто. Ви вже сказали слово. Ще чуть голосніше. Супер. Мені другий раз було достатньо, але це чисто так. От дивіться. Вікторія любить дивитись порно. Я не просто так це кажу. Ми це бачимо з того, що всюди, куди вона не ходить, про нього говорить. Я теж дивлюсь порно. Не так часто, як Вікторія, але... Але дивлюсь. Недавно дивився. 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 Потім трошки так перемотав. Думаю, ну, просто дуже довге прелюдія було. Дивлюсь, а то включилась перед тим реклама Фокстроту. Я спершу чому не помітив? Тому що раніше я вже бачив сюжети з пральними машинками. Просто в тих сюжетах не було такого акценту, що Вірпул шосте чуття на знижці. Я вже виключив ту рекламу, далі почав дивитись. На граняк перемотав трошки, щоб подивитись, що не реклама пилососів якихось. Виключив і дивлюсь. Ну, очі дивились точно. За руки не пам'ятаю, але очі дивились точно. І потім раптом все зупинилось, бо пропав інтернет. Зависло просто. Інтернету не було, настрій був. Не знаю. Дівчата, може, не зрозуміють. Пацани розуміють, коли такий твердий настрій, знаєте, такий. І прям твердий настрій. Прийшлось додумувати. Я щось попробував. Але, блін, ну, я не так вихований. Я, ну, не хотів про ту жінку погано думати, бо... Розумію, що, ну, вона теж чиясь дитина. Вона... В неї є батьки. Та й, в принципі, судячи з того, що я там бачив, неї там, ну, вона теж не один десяток народила. Я... Багатодітна актриса. Та я думав, виключу. То... Виключив. Але дивіться, я не часто дивлюсь порно, чесно. І то я зараз не перед вами оправдовуюсь. Просто зараз десь на Ютубі мама дивиться цей виступ. Зараз дивиться, і отут вже мама мене набирає. Та, мама. Та я не дивлюсь порно, То я чисто заради стендапу. То по роботі. Та що значить такий самий, як тато? Тато теж по роботі. Дивиться. Пам'ятаю, мам, пам'ятаю. І за Бога, і за церкву пам'ятаю. Все, давай. Все, тут я поговорю з мамою, мама спокійна.
А вам хочу сказати, що якщо чесно, я заходив на порносайт, щоб зайти в вкладку «Русський», щоб подивитися, яких ще там натягують. Все, дякую, що смієтесь. Пам'ятайте про захисників, про Бога і про церкву, і про батьків. Все, пока-пока. Thank you.